Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам, що я купив собі за набір за 800 гривень. У нас в наборі тут є 5 пакетів і є ось такі різні детали. Це ось двигун, це дуже рідкісна та цікава штука. Панельки. Ну, це деталі Legotechnic. Це все піде на продаж. Дивіться, якщо подивитися у другий пакет, тут у нас є кермо, поршні, це ось відра, основа для двигуна та якісь просто сірі детальки, сірі брік. Так, у цьому пакетику у нас ось такі деталі, з'єднувачі різні, їх дуже багато. В цьому пакеті у нас є пара шестерен, ось такі от цікаві штуки, конектори різні, є дуже багато, і, напевно, тут найбільше всього деталей. Тут у нас, я бачу, поршні, теж шестерні, але менші, теж конектори, пластинки, дуже багато деталей. Вам цікаво побачити, що це за набір? А це ось такий набір 42022. І в мене є ще дві інструкції до нього. Це перший варіант власних отрут та ось така автівка. Також ми маємо окремо ось такий пакет з панельками. Вони всі з наліпками, тому це дуже непогано. І також я бачу, що є колеса. Це ось великі задні, наскільки я розумію, для цього хот-рода. А це передні, але вони трошки припали пилом, тому їх треба буде помити, щоб виставляти на продаж. Так, ви все добре зрозуміли цей набір, тому що він не дуже комплектний, там не вистачає трошки деталей, він піде на продаж. І ось так виглядає зібрана модель. Але в неї брудні колеса, їх треба мити. В цієї моделі повертаються передні колеса. Для цього є ось такий речажок. Ми також можемо складати кришу. Можна зробити ось так. Ну і коли вона їздить, в неї, звичайно, працює двигун. Дивіться. І ось другий варіант машинки, яку можна зібрати. В неї теж повертаються колеса, але механізм працює якось дуже туго. І ще мені тут не дуже подобається те, що капот ніяк не зафіксований. Тобто він робить отак. А сама машинка виглядає ось таким чином. Тут також є двигун. І він, поршні рухаються, коли машинка їздить. Також є місце водія, але тут одна сидушка, є кермо, але воно ніяк не працює. Ну і є дзеркала, але це все якось не зафіксовано. А позаду в нас є рухомий спойлер, вихлопні труби, ну і фари.